Кухню, на якій можливо готувати щастя, у своїх новелах створила тернопільська письменниця Ірина Мацко. Кілька років тому видала серію книжок про пошук себе та щасливого буття. Шпинат для мізків, мегда для серця, імбир для душі. Мені прийшла думка спочатку про подати ці новели у формі рецептів. Тобто вони такі є. Порція, 3 сторінки, час приготування, наприклад, 10 хвилин, поживність, чого додати, щоб було смачніше. І в кінці кожної новели, як я кажу, висновок, це у мене секрет цієї страви. І, тобто, подання в такому формі рецептів – це, як на мене, як пожива для мозку. Цього року письменниця дописала останню збірку з серії, яку назвала «Родзинки радості», та об'єднала її з трьома попередніми в одну цілісну книгу – «Душевні рецепти». Їх авторка презентувала у Тернопільській обласній бібліотеці для молоді. Дуже мені близький Григорій Сковорода, тому що ці такі пошук відповідей на свої внутрішні питання, пошук відповідей на ці виклики, які дає нам світ, і як я на це дивлюся, так? Мені це теж дуже близько. І навіть оці висновки, які є в кожній новелі, там такий як підсумок маленький, це теж притаманний йому також. Ірина Мацко сподівається, що її книжки допоможуть читачам знайти свій шлях під час пошуку щастя. Тому планує продовжувати творити і далі та видати ще не одну збірку.